Ну що ж, 9.18 в Україні, ми продовжуємо працювати для вас далі. Як говорила, ми сьогодні неодноразово будемо говорити про пластичні операції з нашим гостем. Це Олександр Карпінський, субординатор. Доброго ранку вам, Олександр. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. До речі, наші глядачі можуть також приєднуватися телекомпаніям «Студіо» в соцмережі ВКонтакті, брати участь у нашому опитуванні, як ви ставитеся саме до пластичної хірургії. Та пряма телефонна лінія – це 067-441-6633. На всі ваші запитання Олександр дасть кваліфіковану відповідь. Ще раз доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, хто такий субординатор, яка взагалі різниця між пластичним хірургом і субординатором? Ну, субординатор і пластичний хірург, ну, субординатор – це посада, це якби остання ступінь навчання, це лікар, який виконує всі маніпуляції, веде ведення хворих під керівництвом ординатора, тобто свого наставника. Це від загальноклінічних різних маніпуляцій до асистування на операціях і всіх різних лікарських маніпуляцій. А розкажіть, де ви навчались і стажувались? Навчання моє – це в Ужгороді, Ужгородський національний університет медичний факультет. Там я навчався на лікувальній справі, тобто загальні клінічні ці проходив. Стажування тут більш цікавіше, тому що пластична хірургія в програмі університету немає такого предмета. Тобто, якщо ти хочеш щось в пластичній хірургії чогось досягти, чогось подивитися, чогось навчитися, ти маєш своїми силами їздити, дивитися якісь мастер-класи і так далі. Стажування, ну, в мене є європейське стажування, 2014 рік, 2015-2016 літня практика, це було в Польщі, відділення пластичної реконструктивної хірургії. Там я познайомився, якби, з цією спеціальністю. Там для мене було дуже дивно, коли я після третього курсу прийшов в Польщу на практику, і мені перший день сказали, ну що, йди мийся на операцію. Тобто, бо в Україні з цим досить проблема. Якби якась чи конкуренція, чи що, не хочуть в тобі робити практично спеціаліста. Нас лише дають теоретичний якийсь рівень, а там зразу. І там кожен день по 5-6 операцій. Це було такий дуже великий досвід. Потім цього року я виграв конкурс у одного з найкращих відомих пластичних хірургів України, Едгар Камінський. Також з ним мав на протязі 10 днів стажування, операції різні з ним разом. Також є такий хірург, заслужений лікар України, президент Всеукраїнської асоціації пластичних хірургів, експерт там телепроєктів про красу Ростислава Ліхновський. Теж я з ним був такий в нас проєкт. Безкоштовні пластичні операції бійцям АТО. І з ним теж я мав змогу в одній операційній побувати. Це у Львові було так? Це було так у Львові. Ну і на майстер-класи до нього я їздив в Київ, Львів, теж так само. Я попрошу наших режисерів показати, підготувати фотосвітлини, саме пана Олександра. А з якого віку ви себе вже бачили як пластичний хірург? Чи це з дитинства зародилося, чи все ж таки вже пізніше трохи? Було так, що так склалося, мій дідусь, він художник, і так само я почав малювати саме дитинця, закінчив художню школу, особливо любив малювати портрети різних знаменитостей, шоу-бізнесу, зірок, історичних різних діячів. І потім, коли прийшло вже питання поступати в університет, я вибору не вагався, у мене батьки лікарі, я поступив тільки на медичний, бачу себе тільки хірургом. Але потім мене постало питання, як з'єднати у своїй професії любов до мистецтва і любов і прагнення стати хірургом. На третьому курсі я відкрився такий напрямок пластична хірургія, де я це зміг зробити. Покоментуйте фотосвітлини, будь ласка, які ми бачимо, хто це, де це, що це. Це у Львові, в Львівському шпиталі ми, це коли виконувалися безкоштовні пластичні операції бійцям АТО. Це наша команда, Ростислава Ліхновський. Це я в Києві, Едгар Камінський. Ми провели успішну операцію. Ну зараз буду видно, там є ще фотосвітлина. Це проводимо, по-моєму, ринопластику, пластику носу. Один з кращих в цій галузі в Україні. Ліхновський, Ростислав. У Львові це коли ми були. Це також? Це так, там наша команда така збірна. Едгар Камінський. Це Едгар Камінський. Я думаю, що багато людей знають про цю особу, саме як про пластичного хірурга. Так само, для тих, хто, можливо, ще не знає, це і чоловік відомої української співачки Слави з гурту «Не ангели». Поговоримо з вами ще про цю операцію, саме яка проводилася у Львові для бійців АТО. Що вона вам дала? Можливо, якийсь певний набутий новий досвід з неї саме отримала? Звісно, дала ця операція. Адже визначні дійсно хірурги працювали.
Так, ця операція дала досвід, тому що там були комбіновані, у бійці були комбіновані травми. В одного, наприклад, з них, я розкажу, це боєць отримав травму прикладом в ділянку носа, він попав в полон ЛНР, і в нього патологія його, в нього випала повністю функція дихання і естетична функція носа, ніс просто змістився в праву сторону. Ага. Тобто носом він взагалі не дихав. Завдання пластичних хірургів було відновити і естетичну форму носа, щоб не було ніяких комплексів, ніяких нагадувань про ту травму, яку він отримав там. Ну і функціонально відновити, щоб боєць почав знову дихати носом. Це була така комбінована операція, риносептопластика називалася. Дуже складна, технічно складна. Хірург, який вже пластичний, робить цю операцію. Це вже оця операція це показова для пластичного хірурга. Тобто можна якісь маленькі робити, дрібні операції. Ну, хто вже робить цю операцію, таку, це вже показник для нього, що він серйозний хірург. Це мені дало досвід такий, що. До того я такі операції на таких не був присутній, десь на Ютубі дивився, як вони, а тут в одній операційній з таким вживу. Хірургом вживу і дуже класно було. Розкажіть ще про саме, з якими бажаннями звертаються зазвичай до пластичних хірургів жінки, чоловіки, що хочуть в собі змінити, від чого залежить складність проведеної операції? Бажання різні, бажання абсолютно, можна сказати, будь-які бажання. Тут я так говорю, що пластичний хірург в своїй професії має бути з якоїсь сторони і психологом. Тому що, як мій вчитель говорив мені з пластичного хірурга Едгар Камінський, пацієнту треба пояснити, що пластична операція – це вже на все життя. Безповоротний такий процес. Безповоротний процес, як, наприклад, татуювання. Тобто, якщо людина приходить вже з таким бажанням, що вона хоче все життя щось змінити, і це реально адекватне бажання, тоді да. А якщо людина проснулася сьогодні і каже, може би щось собі поміняла, спонтанно, тоді це вже до другого спеціаліста і треба скерувати, щоб психологічну якусь допомогу їй надав адекватну. Бажання різні, бажає вікові різні категорії. Наприклад, є операції, які серед дітей дуже популярні, наприклад, відтопирення вушної раковини. Це дуже для дітей, це така серйозна проблема. Діти з цією проблемою різні закомплексовані, насмішки серед однолітків в них і так далі. Операція не складна, вона робиться під місцевою анестезією, тобто як стоматолог робить при укол ін'єкції лідокаїна. Операція займає 30 хвилин, реабілітація декілька днів і все, дитина нормально далі розвивається без комплексів, впевнена в собі і все супер. Далі, наприклад, жінки, які вже народжували, після того, як вони годували груддю дитину, якби тонус і форма молочної залози втрачає свою попередній вигляд. І це теж з такими комплексами приходять жінки, що вроді би молода жінка каже, ну зробіть щось, теж робимо. І ви вже стараєтесь щось зробити. Так само і чоловіки. В принципі, вже починають чоловіки ходити, це вже нормально. Вони вже не думають так, як думали 20 років тому, я піду до пластичного хірурга, щоб всі з мене будуть сміятися. Ні. Саме комплекси в чоловіків в ранній вік облисіння. Є тепер прекрасні методики пересадки волосся, що вони просто стають далі впевнені в собі і так далі. Ну, є звернення, наприклад, в Києві, коли я стажувався, є звернення серед навіть працівників Кабінету міністрів, Верховної Ради, ну, щоб вони мають кожен день естетично виглядати. А з якими бажаннями? Наприклад, побриті, і щоб не було подразнення, просто епіляція, лазерна епіляція волосся і все, хайний, красивий вид. До прикладу ще, якщо там жінки, я думаю, це найпоширеніше, на мою думку, це роблять губи, груди і так далі. Чоловіки, що собі, в собі ще змінюють? Можливо, це ринопластика, можливо, ще щось? Ну, так, є різні така категорія спортсмени після різних травм. Там актуальна мені саме ринопластика, пластика носа. Ну, різні дефекти, є там дефекти різні після ДТП, різні шрами і так далі. Все забирається, все робиться, і людина виходить з клініки повністю впевнена в собі. А наскільки це дороговартість? Взагалі, до прикладу, якщо брати губи, груди, ринопластика і так далі, від чого залежить взагалі ціна, з якою періодичністю потрібно робити, оновлювати, як то кажуть? Ну, операція пластична, в принципі, ціна на неї, ну, грає, нема такого, як
універсальний прайс-лист у всіх на всі операції. Ціна формується на основі там кількох факторів. Перший фактор – це, звісно, якби рівень хірурга і рівень клініки, в якій він працює. Тобто, відповідно, хірурги, які всіх знають, які до прикладу, Едгар Камінський, до нього, щоб попасти на операцію, треба рік чекати. Кожен день в нього по 3-4 операції. Також саме, якщо хірург працює в якійсь престижній клініці, операції, звісно, в нього будуть дороговартісніші. По-друге, на операцію впливає матеріал. Наприклад, до прикладу, збільшення грудей виконується імплантом, силіконовим імплантом. Вони різного виробника. Вже нема таких, як раніше були, що імпланти в літаках зривалися, в басейнах. Це просто був мішок, наповнений фізрощином і все. Тепер це суцільний імплант, дається на нього пожиттєва гарантія. Просто є різниця, чи там американський виробник європейський, чи азіатський, якийсь Китай і так далі. От це другий фактор. Ну і третій фактор, як такий, пластична операція, це, я рахую, це ювелірна робота, це якби вищий пілотаж в хірургії, тобто апріорі ці операції дешевими бути не можуть, бо не можуть. І от, враховуючи ці всі фактори, такі варіації цін, ну, в середньому, якщо дивитися про Київ, то я теж саме згадаю, тому що я там найбільше стажувався в клініці. Ну, ринопластика, пластика носа в тих клініках, а там від 3 до 5 тисяч монет одниць коштує. Тобто це не дороговартісні операції, але ці операції робляться на все життя, пожиттєва гарантія, ніякої корекції не треба робити. І якщо в людини є якийсь комплекс, вона знаходить можливість і робить цю операцію. Ну, щодо губ, це така ін'єкційна методика. Це не операція, це ін'єкція гіалуронової кислоти переважно, в губи, такий пластичний матеріал, який за допомогою нього можна об'єм, контур, не тільки губа, і обличчя зробити різною ділянкою. Ну, це вже матеріал природній, він є в нашому організмі, гіалуронова кислота, тобто він через певний час розсмоктується. Тобто там вже корекцію треба робити там десь кожні 10-12-15 місяців, залежно від препарату, від особливостей обміну речовин в організмі. Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 067-441-6633. Якщо маєте якісь запитання, задавайте їх. Я нагадую, у нас в гостях Олександр Карпінський, субординатор. Спілкуємося на тему пластичних операцій. Також ми попитали вас ВКонтакті про ваше ставлення до пластичної хірургії. І ось які результати. Так, позитивне ставлення – це 14,7%. 11 людей проголосувало. Негативне – 25 людей, 33,3%. Ну і нейтральне ставлення – це найбільше. 39 людей, 52%. Ще напередодні ми запитали в наших краян, в наших закарпатців, яке в них самоставлення, чому погодилися б вони чи ні. Дізнаємось далі, після чого це все покоментуємо разом з нашим гостем. Кожна людина вибирає, як їй жити, і якщо якісь потрібні корекції людині, то я думаю, що це є нормально. Моя негативна. А чого? Я знаю, сама навіть не знаю. Ну, негативне. Людина – це є образ Божий. А Бог завжди, якщо робить, то робить це неперевершено. Це досконалість сама. Тому виправляти Божі діла, я рахую, не добре, тому що наслідки дуже плачевні. Все ж таки, ви негативно? Негативно, так, так. Краса має бути така первозданна, яку Господь дав, таку треба й берегти, і цінити, тому що ми всі є образом Божим, тому треба, звичайно, якщо ти ціниш творця як великого художника, то і себе поважай як його образ. Нейтрально. Кому потрібно, нехай робить, кому не потрібно. Все ж таки, ви не противник? Не противник. Проти. Чому? Не знаю. Во-первых, це втручання в організм людини, а потім це дуже коштовно. Негативно. А чому? Чому? Тому що може плачевно закінчитися. Ну що ж, ось такі реакції саме на пластичні операції у наших громадян. Олександр, в свою думку, вислові, чому люди, можливо, бояться? Можливо, бояться стати жертвами пластичної хірургії? Чи правда, що в нас зараз, вже в 17-му році, можливо, нею ще все ж таки стати? Якщо можливо, то в яких випадках? Ця реакція людей мені повністю знайома. Це говорить і про
трошки у нас менталітет не такий. В Європі, як я говорив, був на практиці похід до пластичного хірурга, це прирівнюється походу до стоматолога. Тобто нічого в тому такого важкого немає, немає. Поняття жертва пластичної хірургії, воно вже віджило себе у 2000-х роках, на початку 2000-х років, коли приходили до пластичного хірурга пацієнти, показували фотку, дивіться, це Анджеліна Джолі, я хочу бути така, як вона, і зробіть з мене таку. І тоді робили, і тоді були різні ускладнення, різні судові різні проблеми пластичної хірургії. Тепер все йде на то, щоб робити людину природню, зробити, щоб була природня краса. Найкращий комплімент до пластичного хірурга, коли після операції через певний час приходить пацієнтка, яку він прооперував, вона йому каже: всі мої знайомі, всі мої друзі говорять мені, ти така молода стала, ти така свіжа стала, що ніхто не запідозрив, що там була виконана пластична операція. Однозначно. Я би не був такий категоричний говорити, що ні, це негативно, пластична хірургія – це то. Є таке поняття в нас, як безпечні рамки перебування в стані наркозу. Вони це 3 години. Тобто, коли людина, а всі пластичні операції якраз що вкладаються в ці 3 години, в ці безпечні рамки. Шкоди після цього наркозу в людини приблизно така, як від бутилочки випитого вина. Тобто вона не дуже. Не аж прям така, як її собі люди представляють. Які це втручання, чи що це втручання в операції, що це зразу шкода. Підходи до пластичних операцій не такі, як до загальнохірургічних операцій. Робляться мікродоступи, робляться косметичні шви. Все робиться дуже акуратно, як я говорив, ювелірна робота, тобто ускладнення таких післяопераційних серйозних тривалих, якихось кровотечі, якихось таких цих, такого практично не зустрічається. У нас є питання від одного із глядачів. А чи були невдалі операції? Невдалі взагалі ризик, який від операції? Який ризик від операції? Перед операцією пацієнт приходить зазвичай на консультацію. Хірург робить фото пацієнта, наприклад, якщо пластика носить в профіль. І є спеціальні програми для пластичних хірургів, де хірург моделює ту проблемну зону, яка вона буде після операції приблизно. Це ймовірність 90-92% тепер. Пацієнт бачить, чи йти далі, як воно буде глядати, чи не йти далі. Такого, як дуже рідко десь я читав на якихось форумах, що щось не так вийшло, але в принципі все виходить так, як пацієнт цього бажає, пацієнти завжди задоволені своїм зверненням. Згадалися мені також випадки, до прикладу, Олександр, коли роблять татуювання, багато хто каже, що неможливо зупинитися після цього. Чи так само з пластичними операціями? До прикладу, жінка там собі щось зробила, губи, ніс і так далі. Потім вона вбачає собі ще якісь недоліки, думає, а не змінити б мені іще дещо? Чи бувають такі випадки? Звісно, таке буває. Це є така, в мене великий процент пацієнтів, для яких це вже як наркотики, якась манія. І як я вже перед тим говорив, це треба дивитися, чи це здорове бажання пацієнта, чи це вже патологічні якісь його ці нахили. Тобто, от так приблизно це я би прокоментував. Чи довго люди наважуються на операцію? Недовго. Зазвичай людина приходить, говорить з пластичним хірургом, вона вже з конкретним бажанням, бо також таке помилкова думка у людей, що людина приходить до пластичного хірурга і каже, бо це мене неодноразово всі питають з ним, що би ти в мені змінив? А немає такого. То приходить вже пацієнт з готовим бажанням. Я хочу, в мене проблема в цьому, я хочу її вирішити таким-то шляхом. Так і вирішується. І я думаю, що в цьому питанні вони вже приходять готові. Готові повністю. Завдання пластичного хірурга просто або допомогти подивитися з своєї сторони на бачення цього, або просто підтримати пацієнта і призначити дату операції. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі 067-441-6633. Якщо маєте питання, задавайте їх. Олександр з радістю відповість на них, а також телекомпанія М-студія в соцмережі ВКонтакті. Там також адресуйте свої запитання. У мене запитання, в свою чергу, до вас. Термін прояву результату, який час повинен пройти, щоб зійшло, до прикладу, набріки, синяки та інші наслідки саме хірургічного втручання?
термін, як я вже говорив, реабілітація досить таки не дуже значна. Ну, пластика носа після операції на ній ставиться гіпсова лангетка, яка знімається через 7 днів. Приблизно через 7 днів, 10-14 днів після операції пацієнт, в принципі, може вертатися до свого повсякденного образу життя. Якісь більш серйозніші операції, там збільшення грудей чи абдомінопластика, пластика черної стінки, там трошечки реабілітація довша, там треба носити спеціальну компресійну білизну, щоб підтримувався тонус тої ділянки вже в другій формі. Там трошечки ці терміни зростають, але такі якісь як дискомфорт, як якісь неприємні, дуже сильні відчуття, такого пацієнта немає. Через 10 днів він може повністю повернутися до свого повсякденного образу життя. Тобто болювах якихось таких сильних перший немає. Період, післяопераційний період, звісно, вони є. Приймаються різні знеболювання елементарні. 3-4 дні це все проходить. А якою є найпопулярніша сама операція, якщо називати, чи можливо навіть найдивніші прохання, бажання саме пацієнтів, які вони бувають взагалі, можливо, не тільки у вас, але у ваших знайомих? Операції найпопулярніша для жінок – це збільшення грудей. До речі, в Європі, коли я був в Польщі на практиці, моя перша операція пластична. Питаю хірурга, яка зараз буде операція. Він каже, буде мамопластика, збільшення грудей. Думаю, ого, перша операція зразу така крута. Я вже помитий в операційній, в стерильній стою, чекаю хірурга. А пацієнт, обличчя, всі останні ділянки, крім операційного поля, прикриті і не видно, хто це. А там стояли імпланти, і зазвичай, коли ці операції я дивився на Ютубі, чи так до них присутні був імпланти для жінок, вони бувають лише двох видів – каплеподібні і круглі анатомічні. Там були такі плоскі. Заходить вже хірург, я йому кажу, думаю собі, в нього сьогодні 5-7 операцій, що він щось попутав. Я йому кажу, так яка буде все ж таки операція? Так буде мамопластика, кажу, а чого такі імпланти? А я тебе вітаю, в тебе перший клієнт – це чоловік. Тобто навіть чоловіки собі імпланти вставляють, щоб не ходити в спортзали. Це з таких більш дивних, так. У нас такого я не чув, але в Європі це… В принципі, для лінивих це може бути. А до прикладу, зменшення грудей чи популярно? Популярне, так, є така теж тенденція. Після тих же самих годування дитини, після після значного набору маси, і потім різкого схуднення, ці операції актуальні теж є. Як взагалі пластична хірургія з часом змінюється? Кожні там буквально півроку, в кожні там декілька місяців з'являються різні нові тенденції, різні нові напрями. Все йде, в принципі, в техніці пластичних операцій для того, щоб мінімізувати це, що я казав, різні некомфортні ці відчуття пацієнта після того, як він переніс операцію, і щоб це було максимально нічого не видно, слідів ніяких опередночах. Тобто, вже є навіть таке, що деякі ділянки не зашивають косметичним швом, хоч косметичний шов не видно. Вже є такий спеціальний клей, який склеює рани, немає рубця ніякого і так далі. Все йде до використання малоінвазивних методик. Чим менший розріз і зробити тим розрізом, чим більший об'єм. Тобто, от такі якісь новинки є. З'являються різні нові операції, різні модифікації старих операцій. Все йде для того, щоб мінімізувати якісь неприємні відчуття пацієнта і ефект, щоб був кращий. А як вважаєте, страх у людей, він закладається, можливо, із-за того, що якось там операція була виконана недосконало ще багато десятків років тому? Чи важлива ця роль, важливий цей фактор, саме як тоді була розвинута медицина пластична і як тепер? Звісно, так і є, і про це, тому що люди в інтернеті читають різні форуми, не медичні, де пишуть різні люди, я там прооперувалася, хоч вона ніде не оперувалася і так далі. І це впливає. Просто треба, якщо хто вже слідкує, вже приходять освічені пацієнти якісь, що такими термінами починають говорити перед операцією, що як вже якийсь, в принципі, лікар. І хто вже цікавиться
дійсно, щоб зробити операцію, вони над такими питаннями не задумовуються, вони дивляться, які є тепер результати. В кожного хірурга пластичного є своє портфоліо, тобто в інтернеті сторіночка в соцмережах, де є результати до, після, і за таким критерієм можна, в принципі, вибрати собі. І не буде такої думки, що якісь пластичні операції виконувалися чи неправильно, чи невдало, чи що якийсь буде страх. Просто людина заходить, бачить і, в принципі, приймає рішення. Ну, ось ми говоримо тут про плюси пластичних операцій, але, звичайно, є якісь і мінуси. В чому мінус пластичних операцій? Мінус? Угу. Я навіть не знаю. Ну, пластичні операції, вони в основному, в більшості спрямовані на те, щоб людина позбулася якихось комплексів, стала впевненіша в собі і так далі. Я вже говорив, що такі пацієнти, яких це нездорове бажання, в принципі, пластичні хірурги відмовляються від них. А я не думаю, що мінус, якщо людина після операції, жінка до операції не могла вийти замуж, після операції прекрасно вийшла заміж, влаштувалася на прекрасну роботу, стала впевненіша в собі і так далі. Тобто, в принципі, як таких мінусів на сьогоднішній день я не бачу. Так. Чи можна провести якусь паралель, можливо, між косметологами і саме хірургами? Як знаємо, також косметологи подекуди вони проводять збільшення губ і так далі. Косметолог – це, наскільки я розумію, недипломована саме людина, вона не має вчитися в університеті і так далі. Наскільки взагалі небезпечно косметолог і хірург? Що краще взагалі? Це проблема України і СНГ, що людина-косметолог, вона не повинна мати медичну освіту. Це проблема, тому що ти працюєш з людиною, ти працюєш з організмом людини, ти маєш, в принципі, знати, які процеси відбуваються в організмі людини. І робити якісь ін'єкції, якісь процедури – це дуже-дуже небезпечно, тому що в нас на обличчі є дуже багато нервів поверхневих, ідуть зразу під шкірою. Якщо прокол зробити на тому місці, це може викликати до таких наслідків, як просто параліч лицевого нерва, тобто одна половина лиця буде просто звисати, і це дуже небезпечно. От косметологи – це якраз ті люди в нас в Україні, які, ну, не всі є грамотні, є дуже, але є такі, коли, наприклад, пластичний хірург відказує там в чомусь, якомусь бажанні, там, чи в людини вже естетичні, гарні, збільшені губи, вона приходить до пластичного хірурга через 10 днів після ін'єкції, каже, я хочу ще більше. Ну, це вже буде, якщо він її зробить більше, вона буде, як ці в 2000-х роках, ці утіний ефект губ був, тоді такий дуже популярний. Ті косметологи, це ті пацієнти, які пішли до пластичного хірурга, їм відмовив, приходять до косметолога, зробить, звісно, зроблять. А взагалі ваше ставлення, до прикладу, до таких дівчат, які, можна сказати, перестаралися зі своєю зовнішністю, чи то з відвіданими сама косметолога, чи то з хірурга, яке ваше ставлення до таких людей? Ну, там вже їм, я думаю, потрібна допомога іншого спеціаліста, не хірурга. Це треба здорово себе оцінювати і дивитися на себе естетично, щоб все було максимально природньо. Ну, але виправити вже цю ситуацію не можна. Ну, в принципі, якщо постаратися, можна. Приходять з різними ускладненнями після косметологів, неодноразово я це чув. Важко, там уже довгий період реабілітації, довгий період цього всього. Ну, якось ще виправити, виходить, в принципі. Угу. Щодо збільшення грудей, також повернемося до цієї теми. Правда чи міф все ж таки, що після збільшення, після хірургічного такого пластичного втручання, жінка може мати рак? Проведено дослідження, що цей імплант може викликати якісь такі зміни, але це ризик 0,6/1, тобто взагалі практично цей ризик відсутній. По статистиці, я такого просто на своїй практиці ще не бачив і не чув від своїх наставників. Тобто це ризик такий, який ризик, якщо я буду йти по вулиці, на мене впаде щось нове приблизно. Нагадую, працюємо у прямому ефірі 067-441-6633. Спілкуємося на тему пластичних операцій. Якщо маєте питання, обов'язково звертайтеся та сторінка ВКонтакті телекомпанія М-Студіо. Є в нас питання, скільки буде коштувати зробити операцію на ніс, чи довго буде він відновлюватись? Індивідуально, напевно, так. Індивідуально це буде відновлюватися.
ну, ці, як про ціну я говорив перед тим, ну, нема фіксованої якоїсь. Не треба дивитися, в якого хірурга які ціни, і вже з ним на це питання говорити. Ну, реабілітація, я казав, післяопераційна, така десь 10-14 днів. І, в принципі, все. Тепер робляться такі операції, що на носі після операції зразу людина носом дихає, без всяких там тампонів у носі, без всяких кровотеч, все нормально. Просто потім треба зняти цю гіпсову фіксатор і почекати трішки, щоб зійшов набір. І, в принципі, через вже, я думаю, місяць-два можна оцінювати якийсь вже ефект повністю. А в нас є телефонний дзвінок, який ми приймаємо. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку, це Ірина. Скажіть, будь ласка, який у вас досвід роботи? Скільки операцій ви вже зробили? Ну, дякуємо, Ірино. Досвід уже, я вже казав, в мене там на протязі 3 років європейського досвіду, де я вчився, там я пройшов школу цієї пластичної хірургії. От вже на протязі цього року проходжу різні стажування міжнародні. От мене, наприклад, свіжий на суботу минулого тижня в Львові була перша відкрита міжнародна конференція з естетичної медицини, де мене запросили, де були європейські лектори, Швеція, Польща. Кожен день вдосконалююся, і ця галузь медицини розвивається дуже-дуже швидко, і, тобто, в принципі, отак. Я дам відповідь на ваше питання. Дякую. Приймаємо ще телефонні дзвінки 067-441-66-33. Це лінія нашого прямого ефіру. Хочу запитати вас як лікаря, де краще, де вигідніше взагалі працювати в Україні, за кордоном, чому? В принципі, як такої дуже, дуже пластичної хірургії різниці немає. Головне, де ти працюєш? Головне, щоб в тебе була вже своя свої клієнти і нові, і щоб вони залучали нових клієнтів, щоб все бачили, це від цього все залежить. Тут, в принципі, скільки в тебе клієнтів, такий в тебе і досвід, і такі в тебе результати, це так можна сказати. Розкажіть про свої плани на майбутнє. Де б ви хотіли працювати? Можливо, за кордоном? Можливо, якісь конференції також будуть у вас тематичні? Ну, тепер, до речі, я запросив Ростислава Ліхновського цього. Він буде конференція в Ужгороді проводитися в кінці квітня. Дату я ще точно не знаю. Буде розповідати таку цікаву тему. В нього буде 100 кроків до 100 років. Запрошую всіх, кому це буде цікаво. Я до нього підійшов в Києві і кажу, можете? Звісно, можу. То було дуже несподівано і приємно. В майбутньому, поки що, я б хотів в Україні розвиватися. В Києві з своїми вчителями, як Едгар Камінський і так далі, в перспективі, ну, звісно, як кожен хірург хоче відкрити свою клініку, там працювати, вчити, передавати своє свої знання комусь. Тому що, як мене вчили, так і я цього не забуваю, я теж буду вчити молодих різних спеціалістів в цьому напрямку. І наостанок побажання для наших глядачів? Хочу вам побажати, в принципі, щоб ви були завжди красиві, усміхнені, енергійні, впевнені в собі, навіть без візиту до пластичного хірурга. А якщо, в принципі, буде така можливість, то з радістю не треба цього боятися, ми вам в цьому допоможемо. Дякуємо вам, Олександр. Прощаємося з нашим гостем. Нагадую, у нас в гостях був Олександр Карпінський, субординатор. Спілкувалися ми на тему пластичних операцій. Прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося разом із вами вже буквально за декілька хвилин після музичної паузи. Традиційно повернемось до вас.